триває 27-ма доба героїчного протистояння українського народу. Ми тримаємось разом з вами і продовжуємо розповідати про події на Рівненщині та в Україні. В Україні заборонили продаж та використання білоруських ліків. Відповідний наказ 19 березня видало Міністерство охорони здоров'я України. Під заборону потрапили 39 лікарських засобів, виробники яких зареєстровані в Білорусі. Чи несе це загрозу для України та який стан з ліками в Рівненській області, говоримо сьогодні із начальником Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Рівненській області Сергієм Лебедем. Слава Україні, пане Сергію! Героям слава! В останні дні говорять про те, що все-таки заборонили продаж і використання білоруських ліків. Наскільки це серйозно для українських споживачів і чи є аналоги українських ліків? Ніяких проблем не буде. Наказ Міністерства охорони здоров'я, по-перше, передбачає, що всі залишки ліків, які є в аптеках, можуть бути реалізовані до закінчення терміну придатності. По-друге, всі ці лікарські засоби можуть виробляти і виробляють українські виробники. Тому навіть Михайло Радуцький, голова Комітету здоров'я нації, на своїй сторінці запевнив, що українські виробники достатню кількість цих лікарських засобів вироблять для забезпечення потреб українців. Якщо говорити про ліки, які саме це лікарські засоби? Ну, це різні форми протизапальні, гормональні препарати та інші. Я думаю, що Міністерство охорони здоров'я зробило абсолютно правильний крок, оскільки кошти за продані ліки поступали в державу, яка допомагає здійснювати агресію проти України. Більше того, треба подальші кроки робити. Дуже багато, на жаль, на фармацевтичному ринку України біологічно активних добавок виробництва Республіки Білорусь. Тому наступне має бути вже Міністерство там аграрної політики чи Міністерство економіки розібратися ще з цією продукцією, яка не повинна бути на поличках магазинів або аптек. Я думаю, що в процесі це обов'язково відбудеться, адже це не має бути безнакарано те, що відбувається зі сторони агресора. Чи не зростуть ці лікарські препарати в ціні? Не зростуть, тому що завжди імпортні лікарські засоби дорожчі, тому що з Білорусі треба ще їх доставити, забезпечити логістику і таке інше, а завжди вітчизняні ліки українські дешевші. Тому думаю, що не буде причин для того, щоб здорожчали ці препарати. Якщо говорити про контроль цін за ліками в Рівненській області, як це відбувається? Ну, по-перше, хочу сказати, що наша служба не контролювала ціни на ліки до воєнного стану. Вперше такі повноваження надані постановою уряду 6 березня, і визначено тільки певні групи. Це нестероїдні протизапальні лікарські засоби, антибактеріальні лікарські засоби вітчизняного виробництва і спирт етиловий. Саме в цій частині Держлікслужбі доручено здійснювати контроль за ціноутворенням. Тобто ціни на ці лікарські засоби підлягають державному регулюванню і встановлено чітко обмеження націнок в залежності від вартості препаратів на ці групи лікарських засобів. Як відбувається цей контроль? Контроль відбувається нашою службою і контроль відбувається Держпродспоживслужбою. У разі, якщо надходять скарги населення на підвищення, суттєве підвищення вартості лікарських засобів цих груп, ми опрацьовуємо цю скаргу, надсилаємо запит в аптеку для надання всіх необхідних документів, які підтверджують, яким чином, яка була закупівельна ціна, по якій накладній, як встановлено ціноутворення. У разі встановлення порушень законодавства ми матеріали направляємо в Держпродспоживслужбу, яка вже наділена правом накладати адміністративні стягнення, штрафи, тобто притягувати винних осіб до відповідальності. Разом з тим, треба відзначити, що крім цих груп лікарських засобів, також відбувається здорожчання ліків, які не підлягають державному регулюванню, тобто вільне ціноутворення. Але ми також особливу увагу приділяємо моменту стримування цін і на ці групи лікарських засобів, проводимо роз'яснювальну роботу з аптеками, опрацьовуємо інформацію про зростання закупівельних цін, співпрацюємо з територіальним відділенням Антимонопольного комітету України, там, де є різке підвищення вартості закупівельних цін, направляємо матеріали для вивчення питання, чи були об'єктивні підстави для збільшення цін. Вони можуть бути, звичайно, тому що багато складів постраждало від бомбардувань. На жаль, логістика ускладнена, коли по трасах відмовляються водії перевозити товар, їм треба збільшувати суттєво зарплату для того, щоб вони робили цю роботу. Закриті порти, ускладнено ввезення з-за кордону, курс валют змінився, пальне там здорожчало. От зараз, до речі, спостерігаємо зниження вартості пального. Сподіваюсь, що це відобразиться і на зменшенні цін на лікарські засоби до кінця тижня. Тобто різні є об'єктивні моменти. Наше завдання – це забрати спекулятивний момент, не допустити
бути якогось необґрунтованого ціноутворення. А там, де є збільшення об'єктивне, звичайно, ми на ці процеси вплинути не можемо, тому що воєнний стан. Чи було багато порушників уже зафіксовано? 15 звернень громадян надійшло за період 6 березня, коли почала діяти ця постанова, і по вчорашній день. В основному при розборі цих звернень виявлялися випадки, коли, наприклад, споживач купував там спочатку 10 таблеток, а тепер купив 30 таблеток, і йому зросла ціна. Ми роз'яснення надавали, що це нормально, тому що інша лікарська форма. Ось були випадки, коли ціноутворення було встановлено аптекою правильно, достовірно, тобто порушення не відбувалося. Два випадки було, коли ми матеріали передали в антимонопольний комітет, коли стрімке зростання було цін на імпортні лікарські засоби. Я так розумію, що ліки все рівно вироблялися і в тих регіонах, які зараз підлягають посиленому бомбардуванню. Як бути тепер, як вирішуєте цю ситуацію? Заводи починають відновлення своєї роботи, і харківські заводи, і київські заводи. Зрозуміло, що всі живі люди, і в перші дні працівники заводів теж покидали робочі місця, виїжджали в безпечні регіони. Зараз величезна робота керівництвом українських заводів проводиться для повернення працівників на робочі місця, для виготовлення першочергових потреб тих найнеобхідніших препаратів, які найбільше попитом користуються. Тому певні збої в постачанні, в наявності ліків спостерігалися. Якщо говорити про нашу область, то таких декілька етапів було, на які ми особливу увагу звертали. Перше – це відновлення повноцінно роботи аптечної мережі. Ми бачили, що в перші дні деякі аптеки позакривалися. На сьогоднішній день вже 91% аптечних закладів працює, працівники повернулися до роботи. Інший момент – це, звичайно, що асортимент, забезпечення асортименту лікарських засобів. Можу констатувати, що практично відновився до воєнного стану за винятком тих ажіотажних препаратів, коли населення, по-перше, населення в перші дні запасалося запасами, хоча Міністерство охорони здоров'я просило не створювати величезні запаси в домашніх умовах цих ліків. І також багато чого ще волонтери купували для наших Збройних сил, тому вимивалася продукція з аптек. Зараз асортимент більш-менш відновлюється. Якщо буде така ситуація, як зараз, ми сподіваємося, що найближчим часом він відновиться. Ось. І третій момент – це вже стримування власне, цін на лікарські засоби, щоб там, де обґрунтована ціна зростає, так, вона зросте. Головне, щоб препарат був на поличці аптеки. Там, де не обґрунтовано, ми повинні реагувати. Ви згадали про режим роботи аптек, зокрема, Рівного і області. Чи є на сьогодні аптеки, які працюють цілодобово? Більшість аптек змінили режим роботи, працюють до 18-ї години. Зараз уже деякі аптеки до 19-ї години перейшли в режим роботи. Ми працюємо на розширенні географії аптек, які працюють цілодобово. На сьогоднішній день таких аптек 11, зокрема, це 5 аптек в місті Рівне, також аптеки в Березному, в Гощі, в Дубровиці, в Дубно, в Дубровиці, в Рокитному і в Сарнах. От таких населених пунктах є цілодобові вже аптеки. Працюємо далі над розширенням цієї мережі. Ми з вами говорили про дефіцит ліків, зокрема тим групам, які потребують життєво необхідних ліків, такі як діабетики для інсулін або ті, хто потребують лікування щитовидки. Що з такими лікарськими препаратами? Питання інсулінозалежних громадян на особливому контролі і Міністерства охорони здоров'я, і нашої служби, і моєму особистому контролі. Ми в щоденному режимі відслідковуємо, які аптеки відпускають лікарські засоби для інсулінозалежних громадян і, власне, наявність цих препаратів. 92 аптеки в Рівненській області на сьогоднішній день постійно в асортименті мають інсуліни. Крім того, в багатьох аптеках є оголошення при вході до аптеки, що по замовленню вони можуть забезпечити інсулін. Тобто питання інсулінів під контролем. Що стосується препаратів, замінників гормону щитовидної залози, тут проблема в тому, що це німецькі препарати, ельтероксин, евтерокс. Але буквально днями компанія «Берлінхімія» завезла велику партію ельтероксину в Україну, він вже розмитнений. Найближчим часом буде розвезений по аптечних складах і десь до понеділка, я думаю, вже буде розвозитись по аптечних закладах. На сьогоднішній день невеликі кількості препарату «Еутерокс» є по аптеках Рівного.
Аптеки працюють в такому форматі, що цих громадян записують в зошит для того, щоб як тільки з'явиться препарат, повідомити, що можна прийти і придбати лікарські засоби в аптеці. Ну і ми рекомендували обмежити відпуск, поки що є перебої з цим препаратом, для того, щоб на курс лікування одній особі видавалися ліки, для того, щоб не було масового скупки знову і не виникнення дефіциту. Тобто в цьому напрямку працюється. Пане Сергію, чи можуть громадяни придбати ліки на сьогодні за 1000, яка була від Зеленського? Так, своєчасно було прийнято рішення урядом зняти всі заборони на використання коштів за програмою цієї допомоги «Є-підтримка». І зараз ці кошти можна витратити як на лікарські засоби, так і на продукти харчування, незалежно від віку, незалежно від будь-яких інших обмежень. Картки приймаються в будь-яких аптечних закладах і в супермаркетах, тобто можна витрачати. І на завершення нашої розмови, якщо все-таки життєво необхідні ліки потрібні громадянам, а їх немає, куди можуть споживачі звертатися? В кожній аптечній мережі є аптечна довідка. Інформація про телефони аптечної довідки розміщена в куточку покупця. Крім того, можна звертатися до нас 62-33-98 і за нашим номером телефону фахівці також допоможуть, якщо в разі потреби знайти необхідний препарат для того, щоб допомогти нашим громадянам. Я дякую вам за нашу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми мали можливість спілкуватися з начальником Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Рівненській області Сергієм Лебедем. Щоб не сталося, пам'ятайте, ми – нація нескорених. Залишайтесь разом з нами, адже разом ми – сила.